Хустській міській раді відбулося друге засідання виконавчого комітету. Розпочали не з порядку денного, а обговорення важливих питань, що стосуються добробуту та благоустрою усіх населених пунктів, що входять до новоствореної ОТГ. Зокрема, йшлося про снігоочистку, систему опалення, вуличне освітлення. На засідання були запрошені підрядники та працівники, відповідальні за конкретні господарства. З ціллю налагодити прямий контакт та комунікацію з безпосереднім керівництвом сіл, старостами. У мене 6 градусів тепла в амбулаторії. Лікар каже, я не знаю, як робити, капати не можна. Другий поверх у нас будівлі під амбулаторією. Ще в нас внизу ще більше менше, але наверху холодіна. 6 і 4 день. Просто де первичка, в яких приміщеннях треба це звертати. Я думаю, звертатися в міську раду, тому що через них іде у нас, як вам казати, перебування роботи по селищним радам. Опісля перейшли до порядку денного, на який було винесено понад 30 питань. Ми повинні забезпечити 1 лютого проплату всім нашим дошкільним і дошкільним закладам. І тому ми повинні були сьогодні прийняти додаткові штатні одиниці, які ми проголосували на засіданні виконкому, щоб ми могли цю роботу зробити, бо плюс 15 сіл в громаді – це досить така велика, серйозна робота. Ну, інші питання стосуються забезпечення роботи. Я би окремо не виділяв, але я скажу, що всі 34, які сьогодні ми розглянули питання, вони актуальні. До слова, з порядком денним члени виконкомітету справились оперативно. Щодо злагодженості роботи новоствореного колективу, коментує голова Хустської об'єднаної територіальної громади. На сьогоднішній день я би дуже хотів, щоб так, як ми розпочали грудень і січень місяць, щоб вона продовжувалася, ну, принаймні 5 років, доскільки нам довірили наші виборці в нашій громаді. Є багато нових старост, і ми їх сьогодні всіх попередили, що це не є, що це ми вічні, в тому числі і я як голова ОТГ, і мої заступники, і старости. Хто не буде розуміти, за що людина повинна відповідати і нести відповідальність, ну, я би дуже не хотів, але я не виключаю варіант, що, можливо, будуть на протязі певного періоду часу і зміни в старості. Володимир Кащук підкреслив, лише 4 з обраних старост раніше працювали в органах влади. Інші ж не мають такого досвіду. Тож їм не просто увійти, так би мовити, в потрібну колію. Але керівництво громади готове їх підтримати. Варто додати, того ж дня старостам сіл Хустської ОТГ були вручені печатки старостинських округів. Тож наразі вони є повноправними керівниками населених пунктів.